даний час повітряні сили отримали вже 2 автомобілі, але найближчим часом їх буде набагато більше. Особовий склад, який відібраний для роботи на цих автомобілях, готується опанувати дану техніку в найкоротший час. Агрегат називається фірма Розенбауер, модель Пантера. Маневрений, можна під'їхати швидко на ньому. Маємо розпилення, вода, піна, тепловізор, це турель. Регулюється вона з кабіни автомобіля. При запуску самого автомобіля іде перевірка системи, що у нас працює, скільки в нас піни, скільки в нас в бакі води. Основний агрегат-насос, який нам подає і піну, і воду. Пожежні підрозділи постійно готові до виконання завдань при забезпеченні польотів, у тому числі і при аварійних ситуаціях, у разі пошкодження літака. Ми робимо пінну подушку. І в случае якихось проблем з літаком, він уже сідає на пінну подушку, розлива палива і вибуху. Машина дуже задоволена, вона потужна, все легко на ній працювати. Я і моє відділення, ми в захваті від неї. Вогнеборці повітряних сил дякують західним партнерам за надану таку техніку, яка підвищує наші спроможності.